Дніпро посідає 6-те місце у топі найкомфортніших міст України. Це дані видання «Фокус». Торік Дніпро удостоївся лише 17-ї позиції. Критеріїв для оцінки всього 18. Найбільше балів ми набрали у 5 номінаціях. Друге місце за рівнем середньої заробітної плати, третє місце по відношенню заробітної плати середньої до споживчого кошику, третє місце за зайнятістю населення, четверте місце за кількістю вузів. Для аналізу обрали ще 7 рейтингів. Дніпро увійшло до міжнародного рейтингу «Номад». Там 734-те серед понад 1000 міст світу. Четверте місто за кількістю населення. Нас понад мільйон. Більше тільки у Києві, Харкові та Львові. Добре у нас із якістю транспортної інфраструктури та розвитком промисловості. Так свідчить всеукраїнське муніципальне опитування. За рівнем життя Дніпро посів 5-те місце, а за версією британської газети Дніпро стало найдешевшим європейським містом. Присутність Дніпра у топах і українських, і міжнародних рейтингів пов'язують із 3 факторами. Зміни, які відбулися в 2015 році, які б вони не були, вони все одно були на краще, аніж та стагнація, яка у нас була з 2000 року. Другий фактор – це децентралізація. У нас залишились додаткові великі кошти для розвитку. Третє, все ж таки тут можна зробити певний реверанс у бік чинного керівництва міста, є бачення, яке дозволяє вводити інновації. Переможець в одному, в іншому місто пасе задніх. Серед обласних центрів України Дніпро займає останнє місце по кількості мешканців, які відвідують інші країни. Дніпро, за даними різних рейтингів та опитувань, лідирує за багатьма показниками. І зарплатня непогана, і доступне місто ще й інвестиційно привабливе. Проте, чи згодні з цим дніпряни? Йдемо запитаємо. Мій рідний город, мені тут все виходить, тут все будуще. Компактне, транспорт нормальний. Ну, зараз дороги, метро, звісно, не зовсім. Я думаю, що видно змінення якісь определені. Не так багато, як хотілося б. Урни, остановки, дороги. Ну, не все. Ну, разві що, мабуть, в людях. Гостеприимне, дружелюбне, веселе. Наше місто не стало найкращим. Воно було найкраще, але стало найхуже. Жити неможливо. Получаємо 1400 пенсії, а платити за газ 7 тисяч. Яка це життя? Це хороша життя? Мій рідний край. Я поважаю, що це саме на землі, саме найзвичайніше місце. Думаю, що треба місцевій владі задуматись, що в нас дуже стидно такий мати аеропорт. Я вважаю, що в нас найкраще місто в Україні. А чого так? Тому що це моє рідне місто, я його дуже люблю, я патріот свого міста, я тут працюю. Живу, гарна інфраструктура, в нас все добре, я не бачу нічого поганого.